Порошенко привітав продовження санкцій ЄС проти Росії. Президент України Петро Порошенко привітав рішення ЄС продовжити обмежувальні заходи щодо Росії за агресію проти України. Рішення ЄС подовжити антиросійські санкції Порошенко прокоментував на сторінці у Фейсбук. Вітаю рішення послів ЄС продовжити на півроку та розширити пакет санкцій проти Росії за окупацію Криму. Тягар Крим нашу має стати нестерпно важким до повного відновлення суверенітету України над півостровом, написав Порошенко. 6 вересня Комітет постійних представників країн-членів при Раді Євросоюзу прийняв рішення продовжити санкції проти Росії ще на півроку. За матеріалами сайту News.com.